40 пожеж трапилося у Чернігівській області минулого тижня і ще 19 за перші два дні поточного. За даними обласного управління ДСНС, більшість із них виникали у природних екологічних системах та житловому секторі. Найпоширеніші причини – необережне поводження з вогнем та замикання електропроводки, кажуть рятувальники. В теплу погоду люди активно вирушають на відпочинок до лісових масивів, однак варто пам'ятати, що при 4-5 класі пожежної небезпеки достатньо навіть непогашеного одного сірника або недопалка, щоб спричинити масштабну пожежу. Так, з початку року на території Чернігівської області виникло 1308 пожеж. Під час даних пожеж загинуло 53 особи, ще 23 отримали травми. Рятувальники нагадують, за умов пожежної небезпеки 5 класу заборонено відвідування хвойних лісів. Також не можна розводити багаття, палити, їздити до лісу на автомобілі, полювати з вогнепальною зброєю та спалювати сміття.